Вітамін С для боротьби із застудою. Морква для покращення зору, адже там є вітамін А. Жирна риба і сонячне світло для побудови кісток, вітамін Д. Ми всі знаємо, що вітаміни є критично важливими для нашого здоров'я. Але як вони отримали свої назви? І що важливіше, коли вони були знайдені? Хоча люди завжди розуміли, що між дієтою та здоров'ям існує зв'язок, знадобилося тисячі років, щоб виникли сучасні дослідження в області харчування, які були підкріплені досягненнями хімії, фізики та біології. Ранні експерименти з харчування зосереджувалися переважно на елементі азоту, вперше відкритому в 1772 році, і на тому, чи його присутність чи відсутність у харчових продуктах викликала здоров'я чи хворобу тварин і людей. Потім, у 1838 році, голландський хімік Герардус Йоханіс Малдер запропонував існування сполуки, яку він назвав білком, який, як він стверджував, відіграє основну роль у харчуванні. Десятиліттями білок вважався справжньою поживною речовиною для здоров'я людини, незважаючи на нові знання про те, що фрукти, овочі та молоко полегшують такі захворювання, як цинга та рахіт. Хоча ці недуги були поширеними серед тих, хто харчувався обмежено, дослідники все одно звинувачували інші фактори, зокрема інфекцію, зіпсовану їжу чи навіть морське повітря. Тим часом моряки в тривалих плаваннях давно страждають вже від іншої хвороби – авітаміноз, який може викликати серцеву недостатність і втрату чутливості в ногах і стопах. Але причини хворобливості залишаються незрозумілими. Японський військово-морський лікар Канехіро Такакі мав ключову теорію. У 1880-х роках він помітив, що бідні люди частіше хворіють на цю хворобу, ніж їхні багатші. І він припустив, що нестача білка в їхніх дієтах може зіграти певну роль. Голландський військовий лікар Крістіан Ейкман виробив власну теорію про авітаміноз після експериментів з курями. Птахи, які їли білий рис, поширений на японських військово-морських суднах, мали схожі симптоми. З іншого боку, птиця, яка їла коричневий рис, наданий кухарем, залишалася здоровою. Ейкман продовжив цей напрямок досліджень і виявив, що ув'язнені, які годували білим рисом, також хворіли на авітаміноз. Він припустив, що перероблене зерно було частиною проблеми. Але навіть після таких висновків таємниця не була розкрита. На початку ХХ століття польський хімік Казимір Функ зосередився на попередніх теоріях та розпочав власні експерименти з голубами. Птахи, які годували лише білим рисом, захворіли, але їм стало значно краще, коли вони почали їсти рисові висівки та дріжджі. Відкриття підтвердило теорію Такакі про те, що дієта та авітаміноз пов'язані між собою. Але виною цьому був не брак білка. У 1912 році Функ висловив теорію про відсутність іншої речовини – азотовмісної сполуки, яку він назвав вітамін, що походить від латинських слів «віта» означає «життя» і «амін» – назва сполуки, яка містить азот. Це відкриття зробило революцію в науковій спільноті, припустивши, що захворювання можуть бути спричинені дефіцитом елементів харчування та виліковуються достатньою кількістю нововиявлених сполук. В той час Функ заявив – слід уникати одноманітної дієти. Слідом за цією подією дослідники поспішили виділити інші мікроелементи, пов'язані з такими захворюваннями, як рахіт, цинга, зоб і тому подібне. Приблизно в той час, коли Функ створив назву «вітамін», американський вчений-дієтолог Елмер Маккалум проводив експерименти з кормами для різних популяцій тварин. І виявив, що допоміжна речовина, що була присутня в деяких жирах, була важливою для росту щурів. Тож вперше з'являється вітамін – жиророзчинна речовина, яка стала відомою як вітамін А. Маккалум та інші також проводили подальші експерименти з поживною речовиною, отриманою з рисових висівок Казиміра Функа, назвавши її вітаміном Б на честь авітамінозу. Згодом виявилося, що ця речовина насправді являла собою 8 водорозчинних вітамінів, кожному з яких дали окрему назву, наприклад, тіамін, і пронумерували їх у порядку відкриття.
А ось вітамін Е з вітамінів було вилучено після того, як вчені визнали, що не всі сполуки є азотовмісними амінами. Але звичай називати вітаміни за алфавітом у порядку відкриття продовжувався. Сьогодні 4 жиророзчинні вітаміни – А, Д, Е і К – вважаються необхідними для росту та здоров'я людини. Так само є 9 водорозчинних вітамінів – В1 – це тіамін, В2 – рибофлавін, В3 – ніацин, В5 – пантотенова кислота, В6 – піридоксин, В7 – біотин, В9 – фолат, В12 – кобаламін і в кінець кінців вітамін С. А ось цей вітамін дещо стрибнув вперед в алфавіті. Враховуючи дату відкриття датським дослідником Карлом Пітером Хенріком Дамом у 1929 році, вітамін К, ймовірно, мав би бути позначений більш ранньою літерою, наприклад, F. Але дослідження Дама показало, що ця речовина була важлива для згортання крові. Слово, яке починається з K у скандинавській та німецькій мові. І він запропонував нову назву. Після того минуло десятиліття, і у 1948 році був відкритий останній незамінний вітамін – В12. Відтоді дослідники зосередилися на користі вітамінів для здоров'я, дізнавшись більше про зв'язки між їх дефіцитом і хворобами. А також використовували речовини для лікування таких захворювань, як пелагра та анемія. Здається малоймовірним, що вчені коли-небудь відкриють новий важливий вітамін. Всі наші харчові недоліки, здається, пояснюються. Але це не означає, що дослідження харчових продуктів припинилися. Насправді цей тип досліджень є найбільш передовим, ніж будь-коли, та дозволяє вченим заглиблюватись у таємниці навіть крихітних слідів мікроелементів, які впливають на здоров'я людини. Якщо золота ера відкриття вітамінів була свого роду закускою, то вчені чекають головної страви. На сьогоднішній день все більше розвивається розуміння, як їжа впливає на наше здоров'я та життя.